перші кримські татари поїхали до Кремля у 1987 році. І вже пройшло 32 роки. Як вважаєте, чи достукалися вони до Кремля? Ви ж знаєте, що я історик. Перші кримські татари до Москви доходили ще дуже давно. Раніше, да? Так. Да, ще в 17 столітті. Да? 17 столітті вони неодноразово брали ту Москву і палили. Ну, шкода, що все-таки потім сталося так, як воно по-іншому сталося. Ну, це такий жарт, хай буде історичний, але ви абсолютно праві. З політичними такими акціями кримські татари виходили на Красну площу в 1987 році. Це був Радянський Союз, це були так звані часи перебудови, вони лише починалися. Кримським татарам тоді було повністю заборонено повертатися на свою землю. Не просто заборонено, їх за це карали, їх за це викидували, саджали в тюрми, вбивали. І тоді вперше в Радянському Союзі кримські татари вийшли з таким масовим протестом саме на Красну площу. І тоді весь мір дізнався про трагедію кримських татар, вже такому новому звучанні. 32 роки пройшло. Тоді кримські татари відкрили дорогу додому, і хоча Москва була категорично проти їхнього повернення, пам'ятаєте, тоді була створена комісія державна, на чолі з Громика, через рік, що кримським татарам... Але через татарам, 2 роки вони все ж таки вийшли. Да, через кримським татарам, що не можна повертатися, і тоді кримські татари просто вже де-факто почали повертатися попри все, і вже 89-й рік, там інше рішення, і Союз розпався через 4 роки. Я провожу паралель, через 32 роки кримські татари знову вийшли на Красну площу. Вони поїхали туди не тому, що вони полюбляють Москву чи Росію, а тому, що Росія прийшла знову до Криму, до українського Криму, як загарбник, як окупант. І кримські татари, вони могли приїхати до Києва чи поїхати до Варшави. До речі, це роблять наші люди повсюду, по всій столиці. Але у Кримі вирішується доля кримських татар. Вона там не просто вирішується, а там дуже було символічно показати всьому світові, що в лігві країни-агресора в самому центрі кримські татари мужньо піднімають плакати протесту. І вони це сьогодні зробили, ці мужні люди. Сьомох заарештували, вони похилого віку, а вони не побоялися тих поліцейських, так? Чи вони достукалися до світу? Чи світ побачив цю воль кримських татар? Як ви вважаєте? Дивіться, дійсно, це люди старшого віку, але тут є дуже, дуже така обов'язкова, я би, характеристика цих людей. Там серед них є ветерани національного руху кримсько-татарського народу. Серед тих більше ніж 20 людей, які вийшли з плакатами. Частини з них, їхні діти, які незаконно засуджені або чекають на незаконні суди в Сімферопольському СІЗО. І тому я не знаю всіх деталей, як це відбувалося. Багато того, що я знаю, я тут просто вас не можу розказувати, але я просто впевнений, що ці старші люди, вони не дали молодим туди вийти. Ну, у нас це так відбувається, ви знаєте, да? Я думаю, що наступні хвилі акції, які будуть відбуватися, там будуть набагато молодші люди. І вони достукалися? Вони показали знову, що в окупованому Криму відбуваються жахливі речі. Ми про це говоримо. Це не є таким, що оця акція комусь відкрила очі. Я буквально приїхав позавчора з парламентської асамблеї ОБСЄ. 5 днів засідання в Люксембурзі. І кожного дня ми не лише говорили, ми відбивали атаки російської делегації. Ми прийняли такі сильні резолюції щодо мілітаризації Кримського півострова і Чорного Азовського моря. Я просто хотів сказати, що ці люди зробили ще один напрямок, от який характеризує ситуацію в Криму. Той напрямок, якого, можливо, не так вистачало. Люди просто сіли в машини, поїхали до Москви, вийшли в центрі цієї тоталітарної такої держави і сказали: ви негідники, ви посадили незаконно наших дітей.